Час новин на нашому телеканалі. У студії працює Олена Нечитайло. Вітаю. У головному центрі підготовки особового складу Державної прикордонної служби України імені генерала-майора Ігоря Момота відбудеться тренінг з протидії незаконного обігу зброї, боєприпасів та вибухових речовин. Сьогодні учасники відпрацьовуватимуть сценарій у складі навчальних груп. Їх навчатимуть порядку дій у разі виявлення зброї. Ні кроку назад, так про свою діяльність говорить волонтер Олексій Святенко. Допомагає бійцям на Сході він з 2015 року. Торік у Черкасах заснував музей АТО. Останні два роки на передову їздить разом із дружиною. Історію волонтерської родини до Дня волонтера, який відзначають сьогодні, переповість Дар'я Шевченко. На цих світлинах ви бачите кадри з першої поїздки Олексія Святенка до Донеччини. Тоді друзі запропонували йому допомогти бійцям. Збирав тоді набагато більшому об'єму, ніж зараз. По 2-3-4 тони збирали допомоги. Друзі, знайомі, всі включилися. Тоді дуже так була атмосфера дружня, підтримка. За 4 роки волонтерства чоловік з'їздив на передову більше 120 разів. Він побував в Авдіївці, Опитному, Пісках, Бахмуті та інших місцях. Каже, найважче у цій діяльності – пояснювати людям, що йде війна і потрібно допомагати бійцям. Коли десь не вистачає чогось, або ти сам віддаєш останнє, поруч люди не можуть навіть гривню дати, або щось там купити, або просто принести те, що в них там предостатньо вдома, да? Якісь речі, якісь шкарпетки, якісь продукти харчування, да? То дуже складно цей поріг ламати людей. Майже в кожній поїздці поряд із чоловіком його дружина Крістіна Святенко. Вони разом 2 роки. Дівчина розповідає, коли вона поряд, їй спокійніше. Нелегка дорога туди. І дорога завжди це не менше, ніж 1200-1300 кілометрів. Іноді ми там їздили навіть 1800 було за 2 дні. І це без відпочинку, без нічого, за кермом. І от я коли з ним в дорозі, я знаю, що він там і покушає, і десь може там відпочине, і морально я його підтримую. Ну, разом якось зв'язок це набагато легший. Крістіна Святенко пригадує свою першу поїздку до селища Піски, що на Донеччині. Те, що я побачила, це було просто жах. Це мене так вразило. Хлопці в окопах, в цих, сніг на дворі, холодно. Ти як подумаєш, що ти вдома там під одіялом, в теплі, ялинка, там є що їсти, все. І тут така картина. Весною 2018 року Олексій заснував музей АТО в Черкасах. Нині тут 1000 експонатів, які він збирав самостійно. Ті, які повторюються, вже не один рік ми підписуємо і передаємо на школи, на якісь вищі навчальні заклади, мотивуючи людей створити в кожному такому навчальному закладі, починаючи з дитячого садочка до інститутів, куточок пам'яті. Найціннішим експонатом у цьому музеї для Олексія є цей розвантажувальний жилет. Він потрапив сюди від його друга Ігоря. Вона залита кров'ю. І більше сотень прорізів на ній від осколків. Він після цього надскладного поранення за дуже невеликий термін зміг не тільки піднятися на ноги, а й стати в стрій. Оце дуже символічно і це є прикладом мужності, незламності українського народу. Олексій Святенко розповідає, що зараз підтримки від держави та людей мало. Ти сам повинен десь стучатися, і стучатися дуже дзвінко, да, щоб десь відкрилася дверь, і може хтось зжалився і чимось допоміг. Хоча кожного дня сотні тисяч гривень, а то й мільйонів списується на теж патріотичне виховання, яке дійсно в нормальному руслі не відбувається, на теж волонтерство. От у це дуже прикро. Зараз чоловік готує передачу до Бахмута та Авдіївки, що на Донеччині. Туди вони їдуть 10 грудня. Дар'я Шевченко, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. Сьогодні о 13:30 в кінотеатрі «Україна» відбудеться зустріч з волонтерами, учасниками операції Об'єднаних сил та їх родинами. Захід присвячений Міжнародному дню волонтерів, які визначають сьогодні у світі. Присутні матимуть змогу глянути фотовиставку, присвячену діяльності волонтерських організацій у 2014-2019 роках, та переглянуть прем'єрний показ художнього фільму «Чорний ворон» о 14:00. Такими були ранкові новини. Наступний випуск дивіться о 13:30. Тоді побачимось.